Завод «Техномашстрой» представляє відеоогляд спільної роботи малої норії НМ-10 та універсального калібратора насіння КБСВ. У цьому відео ми продемонструємо, як ці два агрегати ефективно взаємодіють між собою під час очищення та сортування сої, однієї з найделікатніших культур, що потребує акуратного транспортування та точного калібрування. Мала норія НМ-10 – це компактний, але продуктивний транспортер для дбайливого переміщення зернових і бобових культур. Її продуктивність сягає до 2000 кг на годину, що забезпечує стабільну подачу сировини на калібратор. Привід виконаний на черв'ячному моторедукторі з електродвигуном 0,55 кВт, який гарантує рівномірний та енергоефективний хід. Норія оснащена зручним приймальним бункером, розташованим на комфортній для оператора висоті. Для регулювання подачі сировини бункер обладнаний шиберною заслінкою. Для максимальної мобільності норія комплектується поворотними колесами. Агрегат легко інтегрується в технологічну лінію, не потребує складного обслуговування, а висота вивантаження становить 2300 мм. Після підйому норією НМ-10 соя надходить у калібратор насіння КБСВ – універсальний агрегат для очищення та точного сортування. КБСВ оснащений основним двигуном 1,1 кВт і вентилятором потужністю 0,37 кВт. У випадку із соєю важливо правильно відокремити крупне сміття, дрібні уламки та залишки лозги. Тому ситова система КБСВ працює одразу на 3 рівнях. Верхнє решето усуває великі домішки, середнє відповідає за калібрування основної фракції, а нижнє – за відбір дрібної. Решета підбираються відповідно до культури, завдяки чому оператор може максимально точно налаштувати процес під конкретну сировину. Вбудований вентилятор забезпечує якісне провіювання сої, видаляючи легкі домішки та пил, що покращує чистоту і товарний вигляд кінцевої продукції. Такий підхід є обов'язковим для підготовки посівного матеріалу та кормових сумішей, де важлива висока якість очищення. У комплексі НМ-10 та КБСВ працюють як єдина злагоджена система. Норія забезпечує безперервну та рівномірну подачу, а калібратор – точне очищення та сортування. Така взаємодія підвищує ефективність роботи, мінімізує втрати і гарантує стабільну якість продукції навіть під час обробки делікатних культур, зокрема сої. Щоб замовити норію НМ-10, калібратор КБСВ або отримати консультацію щодо підбору обладнання, телефонуйте за номером, вказаним у описі під відео. Обирайте українське, підтримуйте вітчизняного виробника та інвестуйте у надійні рішення для свого виробництва.